Ми вручаємо цей час твої руки, ми відкриваємо свої серця перед тобою і довіряємося тобі во ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка. Надзвичайно радий сьогодні вітати усіх, хто прийшов на богослужіння, на цей прекрасний поток. Надзвичайно радий вітати кожного, хто дивиться нас зараз онлайн, хто приєднався до нас в прямому ефірі. Можливо, хтось буде дивитися це служіння в записі. Хай Господь благословить вас. Ви знаєте, на цьому тижні ми відзначали 31-ту річницю нашої незалежності. І мені здається, що ще ніколи це свято не було для нас настільки цінним, ще ніколи не було для нас настільки близьким, бо так багато пройдено, покладена така величезна ціна, але сьогодні ми можемо з впевненістю сказати, до цього місця допоміг нам Господь. До цього місця допоміг нам Бог, і в нас є віра, що Він поможе нам і далі. Давайте ми віддамо велику славу Господу. На Нього наша надія, на Нього наше уповання, в Нього ми віримо, браті і сестри. І сьогодні мені б хотілося торкнутися цілого ряду питань, які частково торкаються тих моментів, що ми проходимо зараз, актуальних тем. Частково торкаються тем, які актуальні в будь-який час. Це питання, які особисто я чую дуже часто від різних людей, які мені пишуть в соціальних мережах, з якими люди підходять особисто, а які, як правило, коли десь є питання, відповіді пишуть на записках. Причому люди різного віку, і молоді, і старші. Це питання водночас і прості, і непрості, в залежності від того, з якого боку до них підійти. І ось так співпало, що якраз коли я готувався до цієї проповіді, мій 13-літній син захопився ось такою штукенцією, яку я зараз тримаю в руках. Хто з вас знає, браті і сестри, що воно таке? А хто такий Рубік? Ну, я жартую, що це в когось кубік Рубіка, в когось кубік Святика, Сережі, Саші, Колі. Хто ж такий Рубік? Я вирішив поцікавитися, виявилося, що це угорський архітектор і скульптор, який винайшов, запатентував цю цяцьку у 1974 році. І вдумайтеся, з того часу їх продано по всьому світу вже більше 350 мільйонів. Настільки він поширений, цей експонат, і ця іграшка, можна сказати, ця головоломка, що проводяться по світу, проходять найрізноманітніші змагання стосовно того, як його можна скласти. І світовий рекорд, як скласти кубік Рубік так, щоб всі сторони були по кольорам, займає 3,47 секунди. Це світовий рекорд. Можливо, хтось із вас може побити, ласкаво просимо. Більше того, ці конкурси мають навіть декілька номінацій. Я був здивований, коли дізнався. Є збирання двома руками, є збирання однією рукою, є збирання з закритими очима. Оце мене взагалі шокувало. Як можна зібрати кубік Рубік з закритими очима? Є збирання під водою на одному вдиху. Ти вдихнув, впірнув і маєш забрати кубік Рубік. І навіть є збирання ногами. Світовий рекорд зі збирання ногами, раптом руки, це виявилося для вас чимось занадто простим, то світовий рекорд зі збирання ногами був поставлений в Бразилії 25 секунд збирання ногами кубіка Рубіка. Ну, це не 3,47, але все одно, враховуючи, що ногами, як то кажуть, також є, в кого є бажання, попробуйте. Одним словом, штука доволі популярна. Люди намагаються винаходити різні способи, як це зробити швидше. І мені просто цікаво. Скажіть, будь ласка, хто з вас хоча б раз у житті пробував скласти кубіка Рубіка? Можна побачити вашу руку? Окей. Схоже, я знаю, куди пішли 350 мільйонів вироблених головоломок. А можна інше питання? А в кого із вас вийшло скласти? Ну, доволі пристойно, але вже значно менше. Тому, друзі, ті, в кого не вийшло, хочу зразу зізнатися, я у вашому числі. Тому що, коли я беру складати кубік Рубік, мені хочеться просто взяти фломастер і все позамальовувати, так, щоб воно швидше спрацювало. Але, тим не менше, коли от я бачив, як мій малий захопився цим, ми були в дорозі, і він складав, я йому кажу, слухай, ну, скажи, а з чого починати? Ну, тому що заплутати можна як завгодно, заплутати – діло нехитре. А з чого починати? Він каже, тато, запам'ятай, все може бути заплутано, але центр завжди залишається в центрі. І каже, завжди білий буде напроти жовтого, як би ти його не крутив, синій буде напроти зеленого і оранжевий напроти червоного. Я сів і подумав, слухайте, я навіть Біблію не відкривав, вже відкриття отримав. Центр має залишатися в центрі. І будь-яка головоломка, і зокрема ті, про які ми зараз будемо говорити, щоб вона була вирішена, щоб вона була розв'язана, нам потрібно звертатися до центру, до того, що залишається нерухомим, до того, що залишається незмінним, до якихось констант, до стабільних речей.
Отож, я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися на декілька запитань, я так і назвав цю проповідь «Головоломки», на декілька запитань, які дуже часто звучать, які бентежать людей, і попробуємо по ним послідовно пройтися. Перше запитання, або навіть ціла група запитань, з якими люди часто звертаються, і це запитання об'єднує цілий ряд дрібніших, детальніших питань, це запитання «Можна чи не можна?». Можна чи не можна, браття і сестри? Можна чи не можна вживати алкоголь? А якщо тільки кагор? Можна чи не можна робити татуювання? А якщо місце писання на собі набить? Можна чи не можна цілуватися до шлюбу? А якщо через салфетку? І ось ці всі можна чи не можна з купою різних уточнень, вони часто людей бентежать, і вони постійно, із року в рік, задають одні і ті самі запитання. І знову ж таки, повторюся, це не тільки молоді люди. Хтось запитує, а можна чи не можна розводитися з моїм чоловіком? Або з моєю дружиною? А якщо дуже крепко надоїв чи надоїла, то все-таки можна чи не можна? Ми вже не раз про це говорили, але є речі, які треба час від часу повторювати, вертаючись до центру, вертаючись до першого основу, так як в цій головоломці, в цьому кубіку Рубіку. І я хотів би, щоб ми могли просто для себе ще раз нагадати дуже прості істини. Перш за все, браті і сестри, дивіться, що каже Біблія. Покажіть, будь ласка, цей текст на екрані в Екклезіаста є прекрасні слова. «Радій, юначе, своїм молодим віком, і нехай твоє серце зазнає приємних почуттів за днів твоєї молодості. Ходи за велінням свого серця і захопленням твоїх очей», а далі стоїть прикре слово «але». «Але завжди пам'ятай, за все, що робитимеш, тобі доведеться звітуватись на Божому суді». Можна чи не можна, по суті своїй, неправильно поставлене запитання. Тому що Бог створив людину із правом вільного вибору. І, в принципі, Бог сказав, можна, все можна. Будь ласка, але пам'ятай. Пам'ятай, що за все доведеться звітуватися. І, по суті, Бог не буде стояти в тебе над головою і слідкувати. Так, ось тут ти зробив те, що можна, чи тут ти порушив і зробив те, що не можна. Можна, по великому рахунку, попробувати і вийти на рівні 9-го поверху на вулицю. Можна головою попробувати пробити стіну. Можна попробувати багато речей. Питання не в тому, можна чи не можна. Ти вільна людина, роби, що хочеш. Але все буде мати свої наслідки. І, зокрема, доведеться звітуватися перед Богом. Ви знаєте, друзі, правильне запитання, ось це запитання, можна чи не можна, воно, по суті своїй, в ньому заложена похибка. Бо правильне запитання звучить не можна чи не можна. Бог дав нам право вибору, він створив людину з вільною волею. Будь ласка, правильне запитання не можна чи не можна, а це правильно чи неправильно? Ось в чому суть. Не в тому можна чи не можна, а в тому це правильно чи неправильно. Що про це сказано в Біблії, що про це говорить Бог, що про це взагалі Бог думає. Бо можна, по великому рахунку, все. Знаєте, хтось сказав, що життя як супермаркет. Ідеш, кидаєш все в корзиночку, чи в цього возика, який штовхаєш перед собою. Но пам'ятай, на виході буде каса. Накидати можеш все, що завгодно. Але в кінці доведеться платити. Питання наступне. Якщо відповідь на питання «можна чи не можна» – це не те, про що треба питати. Бо суттєва головна думка, що треба дивитись на те, що правильно чи неправильно, а як дізнатися? Правильно чи неправильно. Ми про це вже не раз говорили, коли старший єпископ наш про це розказував, але я буквально коротко попробую нагадати. Для того, щоб дізнатися, правильно чи неправильно, три основних моменти. І це три рівні, які йдуть послідовно з вищого донизу. Перш за все, звідки ми знаємо, що правильно, що неправильно? Що про це думає Бог? Це свята книга Біблія. Якщо в Біблії щось написано, значить так і є. Якщо Біблія сказала, що це недобре, значить це недобре. Є речі, про які сказано чітко і ясно. Знаєте, якщо сказано «не вкради», то не треба прийняти закон «не вкради», а потім приймати 1001 поправку до цього закону. Якщо сказано «не перелюбствуй», то не треба це обговорювати. Тут, як то кажуть, ясно без рентгену. Якщо Біблія показує нам чітко, тут не потрібно ніяких обговорень. Не місце для дискусій. Є другий момент. Це моменти, коли Біблія показує загальний напрям, але, як то кажуть, можна подивитися з одного боку, можна подивитися з іншого боку. І тут вступає другий рівень – це рішення церкви. І церква, яка є стовпом і утвердженням істини, церква, якій дано від Бога право зв'язувати і розв'язувати, може мати церковні рішення. І ці церковні рішення мають юрисдикцію в конкретній церкві. Для того, щоб роз'яснити ті моменти, про які Біблія так чи інакше чітко не сказала, або дала загальний напрям, але в кожній епосі, в кожному поколінні виникають якісь свої нюанси.
Наприклад, ніхто не буде сперечатися із тим, що пияцтво, російське п'янство, що це гріх. Чого? Бо в Біблії прямо сказано, п'яниці царства Божого наслідують чи не наслідують. Ну що починається далі? А далі починається розмірковування про те, а з якого моменту починається п'янство? У нас же ж всі п'ють в міру, ви розумієте, так? Просто міра в кожного своя. А так всі в міру. І знаєте, починаються ці розглагольствування. А от, я там читав, в Біблії написано, пейте, но не упивайтесь. По-перше, пейте нема написано. А є написано, не упивайтесь вином, але сповняйтеся духом. Ну, для людини, яка хоче знайти собі ось цю, знаєте, лазєєчку, ось цей спосіб обійти можна чи не можна, вона весь час ото хоче, знаєте, ходити наче по краю. Це вже обрив, там вже урвище, але ти хочеш ходити по краю. Впаду чи не впаду? Оце вже я згрішив чи ще не грішив? Так от тут вступає на арену, можна сказати, виходить на сцену церква, яка говорить, послухай, так як в цьому питанні кожен знаходить міру, хто де завгодно. Знаєте, як один чоловік вже повзе п'яний по дорозі, а другий ще йде тримаючись за плота. І той, що йде тримаючись за плота, дивиться на того, що повзе, і каже, ти мене уважаєш, а той повзе і каже, я тобою горжусь. Чого? Бо рівень все-таки різний. Тобто той ще йде, він ще, так сказати, не п'яниться. Він ще не п'яниться. А цей вже повзе. Ну, але хтось каже, а він повзе, а той ще лежить. Значить, ще я не п'яниться в порівнянні з ним. Так от, щоб не було ось цих моментів, церква визначила. І більшість євангельських церков України і світу, вони сказали, ми не будемо вживати алкоголю взагалі. Тобто, щоб на межі не постійно балансувати, так, гріх чи не гріх, гріх чи не гріх, вже людина зірветься в пропасть чи не зірветься, давайте ми поставимо цього паркана трошечки далі. І ми поставимо його там, умовно кажучи, на 10 метрів далі, для того, щоб точно цей паркан забезпечив людину від падіння. І тоді ти точно не впадеш в цю пропасть. Якщо ти не будеш ходити в тумані на грані урвища, а ти будеш заздалегідь знати, окей, я цього не торкаю взагалі. Що це? Це рішення церкви. І тепер, коли люди приходять і кажуть, пастор, а ми там прочитали в Біблії, дайте вино огорченому душою, а я так огорчився недавно. От. То я кажу, чекай, давай, не треба мені ці місця писання шукати. Бо понаходити можна. І в псалмах можна понаходити, і в різних місцях можна понаходити. Але давай подивимося на інше. Є рішення церкви. І тепер, коли ти будеш це робити, ти грішиш не просто проти того, що ти десь там собі понаходив чи не понаходив, проти місць писання, які ти знайшов з одного чи з іншого боку. А є церква, яка це питання врегулювала, і ти будеш грішити проти церкви. Тобто ти все одно грішиш. Питання не в тому, п'янство чи не п'янство, а в тому, що ти грішиш проти церкви, до якої ти належиш. Так от, Біблія, далі церква, і цей спектр питань, які виносить церква, він доволі широкий, але він все одно не всеосяжний. Бо церква не може, знаєте, постійно писати талмуди і роз'яснення стосовно кожної деталі. І тому Бог дав кожному совість. Для того, щоб визначити всі інші речі. Ви знаєте, що таке керуватися совістю? Керуватися совістю – це коли ніхто не бачить. І тобі церква з цього приводу може нічого не сказати. Ти ж не будеш пастору дзвонити. Пастор, а цей серіал можна дивитися? А до якої хвилини? А яку сцену вже не можна? Це ти маєш прийняти рішення сам зі своєю совістю. А які комп'ютерні ігри можна грати чи не можна? Давайте ми засядемо духовною радою і розробимо список. І коли ми внесемо туди 1000 ігор, появиться 1001, і вже вона не регламентована, і люди, які живуть по принципу можна чи не можна, вони почнуть знову ж таки шукати собі обходи закону. Бо будь-який закон передбачає, що його можна шукати спосіб, як порушити. Тому Бог дав совість. І дивіться, що стосується совісті. Раніше я на це не звертав великої уваги, але недавно воно стало для мене особистим відкриттям. Покажіть, будь ласка, наступні місця писання. Два місця писання, обидва з Коринтян, які показують, як працює совість в цьому питанні. Тобто, ясно, що якщо говорить Біблія, це не обсуждається, не обговорюється. Якщо є рішення церкви, це теж автоматично. Але все, що не регламентовано чітко Біблією або церквою, дивіться, що говорить апостол Павло. Усе мені можна, та не все, на що, браття, сестри? На користь. Тобто, Бог дав таку штуку, яку на шиї треба носити, і користуватися нею, щоб подумати. Це мені на користь чи на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Тобто потрібно подумати, це мені на користь чи не на користь? Це мені поможе чи це мені зашкодить? Далі, це мною буде володіти чи не буде володіти? Я вам скажу, друзі, по цьому принципу я для себе особисто вирішив, що я не граю ні в які комп'ютерні ігри. Скажете, пастор, а що була спокуса? Ну, була.
Я не кажу, що всі не мають грати в комп'ютерні ігри, і кожен, і хто, якщо людина зіграла чи там грає, то це є проблемою. Ні-ні, совість – це дуже індивідуально, це особисто. Для себе я побачив, що мною це може заволодіти. Колись, покаюся перед вами, публічна сповідь. У 2007 році я закачав собі на комп'ютер програму, яка називалася FIFA 2007. І звідси я знаю, чого це був, який рік. Це була гра, в якій можна було вибирати собі команди і там участвувати в змаганнях на комп'ютері. Ну, знаєте, якщо ліньки бігати, м'яча бити, то можна пограти в футбол в комп'ютері. І теж я наче спортом займався, знаєте. Я прийшов додому, пам'ятаю, скачав цю штуку, сів за неї, почав грати там комбінації клавіш. Я думав, що тут немає нічого поганого. І, в принципі, в цій грі не було нічого поганого. Ніякого гріха, абсолютно нічого злого. Одна проблемка. Я думав, що я буду використовувати це, щоб ввечері розслабитися, трошки переключитися, сяду на 15 хвилин і потім швиденько встану. На момент, коли я сів, і пройшло 5 хвилин, потім 10, потім 15, потім година, потім 2, потім 3, потім чай на кухні не просто остиг, він покрився плесенью. А я все ще сидів перед комп'ютером з двома очима, як два монітори квадратних. І ти навіть поняття не маєш, де та кнопка, щоб виключити того комп'ютера, де воно вимикається. Знаєте, що я зрозумів? Коли я встав і побачив, що це зайняло декілька годин, я зрозумів, що я ще, можливо, не надто витривалий до того, щоб мені грати в комп'ютерні ігри. І моя совість мені проговорила, це може тим, стати тим, що тобою заволодіє. Користь не повинна тобою заволодіти, і далі усе мені можна, але не все на користь, повторює апостол Павло пізніше в 10 розділі. Усе мені можна, але не все будує. Що таке будує? Російське слово «назідає». Це тебе будує чи це тебе руйнує? Знову ж таки, друзі, повторюся, це все дуже індивідуально. Але важливо прислухатися до Божого слова, до рішень церкви. Ну, в тому числі, якщо тут немає регламенту ніякого, то й до своєї совісті. А що тобі твоя совість по цього приводу говорить? І не судити своєю совістю іншого, бо в нього є власна совість. В кожного це особистий вибір. Біблія каже, перед своїм паном, перед Господом, кожний ходить або падає. Це між людиною і Богом. Біблію не порушує? Не порушує. Рішення церкви не порушує? Не порушує. Все, не лізь в чужі справи. Не заглядай в чужу совість. То не твоє. Но для себе подивися, що тобі твоя совість каже. Чого? Бо якщо вона каже, то один із текстів біблійних проводить лінію далі. Він каже, все, що не по вірі, що? Гріх. Тобто ти будеш грішити тоді проти власної совісті. Може, не прямо проти Біблії, може, не проти церкви, але проти своєї совісті, бо Бог тобі це показував, що то, що русскому хорошо, то німцю смерть. Що воно, або навпаки, що воно тобі особисто може зашкодити. У мене був такий випадок, ті, хто зі мною більше спілкуються, знають цю історію, бо я її вже тисячу і один раз говорив. До мене зараз, коли люди пропонують, кажуть, давай вип'ємо кави, я відповідаю, вибачте, я на цьому тижні вже пив. І таке зразу непорозуміння, що значить на цьому тижні вже пив. Раніше я пив кави 2-3 чашки в день. 2-3 чашки в день, на тиждень виходило від 14 до 21 чашки. Я дуже любив каву. Я вам скажу, я настільки любив каву, що я коли зранку прокидався, я сумнівався, що я віруючий, поки кави не поп'ю. Тож я такий злий зранку був, а кави випив, і мені добре. Я, знаєте, так себе краще почуваю, такий допінг. Мені треба щось зробити, вже десь години до п'ятої в мене батарейка почала насідати. Я закидався ще одною чашечкою кави, і я оживав. От, я воскресав, я міг щось зробити. В мене з'являлася енергія, в мене з'являвся якийсь драйв внутрішній. І потім на якомусь етапі мені один лікар сказав, каже, а вам не здається, що ви залежні від кави? Я кажу, я залежний? Я вам зараз розкажу про залежних. Залежні у нас в реп-центрі. І починаю розказувати про залежність від наркотиків, від алкоголю, від куріння. Він каже, попробуйте не пити. Я кажу, і тут я зловив себе на тому, що я повторюю фразу, яку чув не один раз від інших людей. Мужик, я хочу п'ю, не хочу не п'ю. Я кинув в будь-який момент. І коли я почув цю фразу зі своїх уст, як то кажуть, тут мене взяла підозра, що зі мною щось не так. Бо я чув цю фразу від певної категорії. Я думаю, окей, ще дружина моя поруч була. Ви знаєте, що дружину Бог подарував для того, щоб час від часу щось підказувати. І вона каже, попробуй не пити. Ти кажеш, що можеш не пити, що це незалежність для тебе, попробуй не пити. Я кажу, наспор, не буду пити 7 місяців, беру піст на 7 місяців без кави. Я бачу, які в декого з вас очі. Ото як в мене, коли я біля комп'ютера сидів, два монітори. Як це 7 місяців без кави? Я думав, що легко. Друзі, я признаюся,
3 дні я думав, що умру. Чесне слово, мені так боліла голова, мені було так погано від того, що я перестав. Я не пив її багато. Хтось може пити 7 чашок в день, перестане і буде нормально себе відчувати. Ну, видно, у мене така специфіка організму, що для мене було багато і 2-3. Я 3 дні думав, що помру. Потім 3 місяці я не міг зібрати себе докупи. Я сідав почитати Біблію, порозмірковувати, готуватись до проповіді. У мене таке враження, що думки то стадо баранів, яких треба зібрати докупу. І я б одного зловлю, ото як Петрик П'яточкін слоників ловив. Оце в мене так 3 місяці було в голові. І десь приблизно вже на місяць 4-й я зрозумів, що в принципі ломка пройшла, відпустило. Але я витримав ще той залишок, бо сказав, що 7 місяців, це було з травня до Нового року. І вже на Новий рік собі думаю, ну, можна було б і випити каву, а можна і не пити каву. От вже все, прийшла свобода. Потім я почав пити каву знову. Не для того, щоб, так сказати, знову залізти в ту сферу, в якій я вже знаю, де вже це точно для мене занадто. А просто для того, щоб говорити людям, що я вже пив хоча б один раз в тиждень. Просто, щоб не смущати людей, бо часто люди починають думати, а, пастор, не п'є каву. Слухай, для когось пити каву норм. Я кажу про себе. Ну, для мене це було занадто. І воно призвело до залежності. Ну, я скажу вам, друзі, для у вас те саме може бути в іншій сфері. Це не гріх, розумієте? Це, Біблія про це нічого не каже. Нема в Біблії заповіді «не пий каву». Нема такої заповіді. Немає заповіді там «не вживай занадто багато солодкого». «Не ходи в супермаркеті через кондитерні ряди». Немає такої заповіді. І не ставай на один путь з нечистівим, знаєте, не стоїть воно поруч. Про нечистівого є, а про кондитерські ряди нема. Ну, для тебе особисто може Бог прошепотіти в совість, в серце. Не роби цього. Тому питання, можна чи не можна, питання в суті неправильне. Суть в тому, що про це каже Бог. Це добро чи це зло? Це правильно чи неправильно перед Богом? І ми про це узнаємо Біблія, церква і совість. І переходимо до другого питання, логічно, наступної головоломки. Окей, з цим розібрались. Тут ми, схоже, знайшли центр. Що про це говорить Бог? Друге запитання, теж таке дуже часто звучить. А де брати сили? Я розумію, що добро, а що зло. Я розумію, що правильно, а що неправильно. А де силу для цього взяти? Я впевнений, що ви знаєте правильну відповідь, і більшість із вас можуть мені сказати. Сила у кого? У Господа. Ну, це, так би мовити, слова, які ми всі пам'ятаємо, більшість пам'ятає, на рівні розуму, і одразу, коли тільки приходить якась ситуація, де брати сили? У Господа. Просто як штамп, як стандарт. Але скажу вам, друзі, знати це на рівні розуму і пережити це глибоко в серці, це, як то кажуть, дві різні історії. Чому? Тому що, коли приходить практика, ми зіштовхуємося знову і знову з цим, з цією дилемою. Де брати сили? З цією проблемою. Де брати сили, щоб відмовитися від гріха? Де брати сили, щоб жити повноцінним християнським життям? Де брати сили, щоб бути хорошим чоловіком чи хорошою дружиною? Де брати сили, щоб бути хорошим сином чи хорошим батьком? Де брати сили для того, щоб бути мамою хорошою чи донькою, сестрою чи братом? Де брати сили, щоб бути хорошим керівником на роботі, в бізнесі або хорошим підлеглим і виконавцем? Все це потребує сили. Я прочитаю зараз одне місце писання, і воно буде паралельно йти на екрані. Слідкуйте, будь ласка. Якщо це місце писання взяти і вирвати з загальної картини, то це джерело постійної депресії. От, не вірите? Я вам тільки перше речення прочитаю, ви все зрозумієте. Дружини, слухайте своїх чоловіків. Вже на душі тяжко, правда? Чоловіки, любіть дружин і не будьте суворі до них. Діти, слухайтеся батьків у всьому. Батьки, не дратуйте ваших дітей, щоб не занепадали духом. Раби, слухайтесь у всьому тілесних панів, не служіть їм про людське око. Що тільки робите, робіть від душі. Знайте, що одержите нагороду. А хто кривдить, той одержить за свою кривду, без огляду на особу. Пани, віддавайте рабам справедливе і належне. Ви помітили, як я прочитав? Там всюди згадується Господь. Всюди, в кожному практично реченні. Там є Господь. Дружини, слухайте своїх чоловіків, як? Як личить у Господі. Чоловіки, любіть дружин, не будьте суворі до них. І далі, ну, ми знаємо, що в іншому тексті сказано, так як Христос полюбив церкву. Діти, слухайтесь батьків у всьому, бо це до вподоби кому? Господу. Раби, служіть своїм панам, тобто підлеглі, шануйте своїх керівників, не ради людського ока, а наче для Господа, а не для людей. Пани, будьте добрі до своїх рабів, чому? Знаючи, що й ви маєте Господа, Пана на небі. Ну, якщо викинути звідси Господа, то я вам скажу, немає нічого гіршого, ніж ося інструкція.
Бо ти прочитуєш, і в тебе просто так руки опускаються, і тобі здається, як це можна зробити? Знаєте, в чому проблема, браті і сестри? Ми настільки привикли до слова «Господь», що дуже часто ми не помічаємо його в цих місцях і отак от прочитуємо. Упускаючи з виду, що суть тут не в тому, що маю зробити я, а в тому, що все це відбувається в Господі і має відбуватись в Господі. І якщо попробувати все це робити у відриві близької єдності з Господом, то ти зламаєшся, перегориш, виснажишся і просто видохнешся, розбитий, розчарований, і скажеш, у мене нічого не виходить. Знаєте, в чому питання? І це теж дуже просте, але важливе відкриття. Питання в тому, що якщо ми повертаємося до центру, до основ, щоб будь-яку головоломку розрішити, треба вернутися в центр, до непохитних основ, то я вам скажу вам чесно, жити християнським життям не здатний ні один із нас. Ні ви, ні я, ні будь-хто зі служителів, ніхто. Жити християнським життям здатна була тільки одна особа у Всесвіті. Ім'я їй – Ісус Христос. Тільки Ісус може жити християнським життям. А ми всі з вами – грішники, які стараємося. Ті, кого Христос назвав праведниками, ті, кого Він очистив, ті, кого Він омив, но ті, хто все ще знаходяться в процесі освячення і постійної боротьби між плоттю і духом, ті, хто стараються, докладають зусиль, не ради того, щоб заробити своє спасіння, але ради того, щоб подякувати Ісусу за це. Но тим не менше, ми ще абсолютно недосконалі в цих процесах. І ось єдиний спосіб жити християнським життям – це коли ти визнаєш, я цього не можу. І ти розумієш, я зможу це зробити тільки в Господі. Все могу в укріпляючи мене Ісусі Христі. Тільки ми часто цю обітницю застосовуємо щодо того, що мені треба, значить, чогось досягнути, мені треба чогось добитися. Але там стоїть дуже просте слово – все. Все, про що говорить Біблія, ми можемо тільки в контакті з Богом. Без близької єдності, без близьких взаємовідносин з Ісусом Христом це перетвориться на каторгу. І тому перше питання, про яке ми сьогодні говорили, можна чи не можна, і навіть наступний рівень, ми пішли трошки глибше, правильно чи неправильно, це ще не є досконале і останнє слово. Знаєте чому? Тому що окрім можна і не можна, а це постійно спосіб знайти щось в обхід. Правильно і неправильно, а це може призвести до постійного розчарування. Є ще дещо глибше. Я роблю це не того, що це правильно, або не роблю цього, тому що це неправильно. Я не роблю цього, тому що мої відносини з Богом не дозволяють мені цього робити. Тому що я так близько знаю Ісуса. Тому що Ісус живе в моєму серці. Тому що я з Ним щоденно спілкуюся. Як це я зможу це зробити? Я не роблю це не тому, що це неправильно, а тому, що це буде неприємно Богові. Я скажу вам, Біблія – це не просто книга заповідей. Біблія – це книга відносин, браті і сестри. Це книга відносин. І це міняє повністю все. Нам вдасться зробити і виконати те, що вона говорить, тільки в близькому контакті з Ісусом, те, що ми читали в Господі, і тільки ради Господа. Колись мати Тереза, коли вона піклувалася про хворих людей, про прокажених людей, омивала їм рани, перев'язувала ці рани, вона дозволила взяти прямо в процесі роботи інтерв'ю у себе одному американському журналісту. Він приїхав до неї, спостерігав за цим всім, фотографував, знімав, а потім в кінці каже, ви знаєте, я подивився за тим, що ви робите, поспостерігав за цим, скажу вам, я б не робив би цього навіть за мільйон доларів. Знаєте, що сказала мати Тереза? Дорогенький мій, за мільйон доларів я б теж цього не робила. Єдине, ради чого я це роблю, ради любові до мого Господа Ісуса Христа. Знаючи, як Він любить мене, і знаючи, що я люблю Його, ось чому я це роблю. Ви скажете, чекай, так, але ж є реальні конкретні ситуації, от сімейні ситуації, а він мені сказав, а вона мені сказала. Почекай. Відложи все в сторону. Він, вона, що він сказав, що вона зробила. Ти ходиш перед Богом. Тут всюди, де йде мова про сімейні відносини, має бути присутній в цій формулі Господь. Ти ходиш перед Богом. А що тобі сказав Господь? Що тобі сказав твій чоловік? Я чув. Що тобі сказала твоя жінка? Я чув. А що тобі Господь каже? А він таке зробив? Зрозуміло. А вона таке накоїла? Зрозуміло. А що Господь? Недавно я спілкувався з однією сім'єю, яка переживає важкі часи, і знову були осіб запитання. А він? А вона? А як з цим бути?
Я говорю, чекай, якщо ти хочеш побудувати свої відносини, орієнтуючись на свою жінку, в тебе ніколи не вийде виправити цю ситуацію. Бо вона весь час буде щось робити не так. Весь час. Чого? Вона недосконала людина. Або навпаки, якщо ти жінка, хочеш побудувати нормальні, щасливі сімейні відносини зі своїм чоловіком і будеш при цьому орієнтуватися на свого чоловіка, весь час буде розчарування. Чого? Бо весь час, якщо ти настроєна на те, щоб реагувати на його поведінку, от він правильно себе веде, і я буду правильно. От він добрий, і я буду добра. Послухай, він буде частіше злий, як добрий. Він може робити і то не так. Орієнтуватися треба і реагувати треба не на то, як веде себе жінка. От вона так, то я так. Чи не на то, як веде себе чоловік. От він так, то я так. Орієнтуватись треба і ходити треба на то, що тобі говорить, як себе веде Господь Ісус Христос. Не на чоловіка і не на жінку. Знаєте, колись одна жінка, останній приклад приведу і підемо далі, колись одна жінка, вона мала такого чоловіка, м'яко кажучи, ізверга. Тобто назвати його іродом, це був би комплімент. Ірод би обідався в пеклі за те, що цього чоловіка назвали іродом. Ну, дуже важкий чоловік. Він був такий придирчивий, знаєте, постійно до всього доколупувався, постійно десь, значить, коверне, так дістане, аж під самі ребра. І ця жінка, я спостерігав за цією ситуацією, вона була така дуже смирена, дуже лагідна і ніколи не реагувала на те, як він себе веде. Таке враження, що б він не робив, а вона знала, що вона має вести себе перед Богом. Правильно. Отак, як написано в Біблії, так, як і говорить її совість. І що б він не робив, вона весь час вела себе дуже скромно, смиренно, ніколи не відповідала йому злом за зло в цій сім'ї. В кінці кінців, я пам'ятаю, служителі вирішили з нею поговорити. Ну, можу так сказати, треба трохи накрутити її, а то щось вона сильно слабохарактерна. І говорить з нею, кажуть, сестричка, слухай, ну як ти його терпиш, цього тирана? Як ти терпиш цього такого ізверга? Як взагалі можна тут бути? А вона каже, чесно сказати, поняття не маю, як я його терплю. Просто встану зранку, помолюсь, кажу, Боже, дай мені сил. Якось день прожила. День закінчився, зранку встала, знову помолилася. Тоді браття кажуть, це все ясно. Ну все-таки, ну і хоч якийсь секрет поділися. Ну ясно, всі ми ходимо перед Богом, і треба жити правильно, не ради людей, а ради Бога. Ну який в тебе ще секрет? Вона каже, якщо ще другий, ще один є, да. Каже, як подумаєш, що він в пекло попаде? І думаю, дивись, це ж каятись не хоче, іде в пекло, попаде в пекло. Каже, як подумаю? Думаю, буде мучитися цілу вічність. Може, хай хоч на землі, як людина поживе разом зі мною. Знаєте, браті і сестри, не знаю, кому це сьогодні може знадобитися, але це дуже простий принцип. Де брати сили? В Господі і ради кого? Ради Господа. Він настільки простий, він настільки базовий, що нам треба до нього знову і знову вертатися кожного дня. І третє останнє питання, а скільки чекати? Скільки чекати змін? Скільки чекати рішення проблем? Скільки чекати закінчення війни? Скільки чекати відповіді на мої молитви? Один текст Слова Божого, і ми будемо молитися. Можна музиканту вже прийти навіть на сцену. Біблія говорить нам слова Ісуса Христа. Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи, в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місці і вдова, яка приходила до нього і говорила, захисти мене від мого супротивника. А він певний час не хотів, та згодом сказав собі, хоча і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучається вдова, захищу її, щоб не приходила і не надокучала мені. І промовив Господь, слухайте, що каже неправедний суддя. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи він буде зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі? Ісус розказав цю притчу як ілюстрацію наполегливості і навіть настирності. Ви знаєте, друзі, я завжди думав, що ця притча, і я здогадую, що так ви теж думали, що ця притча – це приклад про те, як треба молитися. Є вдова і є неправедний суддя. Вона ходить до нього, оббиває пороги, вона ходить до нього, йому надокучає. Отак ми повинні вести себе щодо Бога. Хто ще так думав, браті і сестри? Воно так наче виглядає.
І тільки недавно я спілкувався з одним своїм товаришем. Він сказав мені одну думку, яка мене просто пронзила наскрізь стосовно цього тексту. Вона просто мене до глибини душі пронизала. І я побачив, почекай, тут все трошечки не так. Тут не сказано, що Бог порівнюється з суддєю неправедним. Тут сказано, якщо навіть суддя неправедний поможе, то тим більше Бог. І от спілкуючись з ним, моїм товаришем, теж служителем, я просто отримав відкриття. Він каже, послухай, але ж Бог, суддя праведний. Більше того, і це мене геть сокрушило. Ми для Бога не вдова, ми для Бога його наречена. І знаєте, що я зрозумів? Що дуже часто я підходив до молитви і до періоду чекання в режимі бідної вдови. Є ж така українська фраза, як бідний родич. Мовляв, мені треба ото до Бога, як до того неправедного судді. Достукатися до нього. Бо він, мовляв, не хоче. І тут прямо сказано, суддя не хотів. Але вдова ходила, вона йому стукала, вона його переконувала, вона йому надоїдала. Я побачив, я дуже часто так веду себе з Богом. Я на нього дивлюсь так, наче він не хоче мені допомагати. Ні, я знаю, що хоче. Я на рівні розуму, знову ж таки, багато речей знаю. Але по суті, своїм ставленням і своєю поведінкою, і своїми молитвами я молюся так, наче мені треба його переконати. Наче він суддя неправедний, який жде від мене хабаря, як той жде від тої вдови. Як жде, що я чимось його умилостивлю, чи зароблю його благовоління. Коли я це усвідомив, повністю вплинуло, друзі, скажу вам, на моє молитовне життя. Це неправильний підхід. Ми не вдова. Знаєте, хто така вдова? В неї нема чоловіка. Ми перед Богом. Наречена Ісуса Христа. А як жених спілкується зі своєю нареченою? О, вона не мусить в нього нічого випрошувати. Вона тільки оком моргнула, показала. Вона спокійна. Їй не треба переживати, любить чи не любить. Вона не ходить, ото, знаєте, з ромашками. Вона знає, на палець глянула, обручка, яка на заручинах була подарована, є, значить буде замінена на ту, що на весіллі. Все, процес іде, весілля готується, кабани будуть заколені, все буде нормально. Наречена спокійна. І коли вона чекає цього часу, вона має гарантію. Він прийде. Прийде мій наречений до мене, постукає в двері і забере мене з собою. Знаєте, друзі, я хотів би, щоб ми сьогодні в завершення цієї проповіді, коли ми говорили про деякі питання, які буквально як головоломки для нас, ми могли знову і знову вертатися до центру. Що таке центр? По суті, це хто я для Бога і хто Бог для мене. Знову і знову нагадувати це собі. І коли ти будеш собі, сам собі говорити, Господь, я твоя наречена, хоч скажу вам, мені, як чоловіку, було дуже важко з цим звикнутися. Я навіть завжди жартував, казав хлопцям, женіться скоріше, а то прийде Христос, не побувши женихом, станете невестою. Мені важко це було. Оці пісні, які звучать, знаєте, там, мой возлюблений. Думаю, що вони співають? Оце жінка може співати мой возлюблений. Якось мені навіть незручно ці пісні було співати. І потім я усвідомив дуже просту річ. Мова не йде про те, що треба залишити свою чоловічу ідентичність. Ні. Мова йде про те, що треба подивитися на оці відносини і зрозуміти, отак Бог до тебе ставиться. Він не грається з тобою в релігійні ігри. Він любить тебе такого, який ти є. Він дає тобі шанс стати ще кращим. І тобі можна заспокоїтися в цій любові і знати, тебе не перестануть любити, від тебе не відвернуться, тебе не покинуть. І навіть якщо приходиться чекати, чекай із вірою. Бо коли наречений прийде, каже, чи знайде віру на землі, довірся йому в спокої. Дайте ми зараз станемо перед Богом. Я хотів би, щоб ми сьогодні могли ці декілька митей наступних просто заспокоїтися. Сконцентруйся на Ісусі. Сконцентруйся на ньому і попробуй поглянути на нього так, як дитина дивиться на батька. Як наречена дивиться на свого коханого. Як ти в своїх проблемах, в своїх переживаннях, в глибині різних життєвих труднощів можеш поглянути на нього, як на свою надію. Підніми зараз очі серця свого і просто скажи, Ісус, я знаю, хто ти для мене. А це зараз буде, знаєте, в цій молитві, в такому спокої, просто такий, може навіть в якійсь мірі, дуже інтимний момент. Ти і Бог. Просто скажи, Господь, я знаю, хто ти для мене. І я в цьому заспокоюсь.
Господь, я знаю, хто я для тебе. Я в цьому заспокоююсь. Далі всі головоломки ми з тобою порішаємо. Але я хочу обновитися в тобі. Дух Святий, ми сьогодні просимо, повій на нас. Прямо зараз дай нам пережити цю близькість. Відкрий нам Ісуса. Покажи нам Його. Говори з нашим серцем. Витирай наші сльози. Обіймай нас твоєю любов'ю. Дай нам відчути, наскільки ми цінні для тебе. Дай нам відчути, наскільки ми дорогі для тебе. Дай нам відчути, що ми тобі не чужі. Дай нам зрозуміти, ми не маємо жити з мисленням бідного родича. Бо ми твої діти, ми твоя наречена. Дай нам сьогодні, Господь, впевненість у тому, що ти з нами. Впевненість у тому, що ти за нас. Впевненість у тому, що ми з тобою все зможемо. Впевненість у тому, що ми з тобою все пройдемо. Господи, хай сьогодні віра переміститься з розуму і просто теоретичного знання дуже глибоко в серце і пустить там коріння. Хай сьогодні ми зможемо побачити, поможи нам побачити той центр, який ніколи не міняється. Це твоя любов, це твій характер, це твоя сутність, це твоє серце. О, Ісус! О, Ісус! Благослови нас! Щоб ми не проходили, Господи, як би далі не заплутувалося життя, ми віримо, ми з тобою все розплутаємо. Ми з тобою все пройдемо. Ми будемо черпати від тебе сили. Ми не будемо дивитися на людей, ми будемо дивитися на тебе і будемо робити так, як правильно, не ради того, що це правильно, а ради тебе, Ісус. Бо ти такий дорогий і цінний нашому серцю. Бо ми тебе любимо. Бо ми без тебе не зможемо, Ісус. Господи, дякуємо тобі. Дякуємо тобі. І в такому стані нашої молитви, нашого Богошукання, нашої спраги за ним, нашого такого, знаєте, пригортання до нього. Я хотів би зараз звернутися до тих людей, які, можливо, сьогодні прийшли вперше на наше служіння. Може, ви не перший раз в церкві, але ви ще жодного разу не виходили наперед для молитви покаяння. А може, ви каялися перед Богом, але потім ви знову оступилися і відійшли від нього. Друзі, я хочу сказати вам, життя складна штука, воно часто буває, як оця головоломка заплутана. Все виправлення починається з центру. До речі, не знаю, чи це так символічно співпало, з центру, а потім перше, що треба викласти, це хрест. Один із методів, як складається головоломка. Я так подумав, сказав Господь. І в житті так само. Багато проблем, багато заплутаності, багато помилок, багато невдач. Але щоб виправити це все, треба просто прийти до тебе, треба знайти головне і прийти до твого хреста. 2000 років назад Ісус на цій землі віддав своє життя заради нашого спасіння. Він помирав не за свої гріхи, а за наші гріхи, щоб ми сьогодні могли покаятись перед Ним. І тому, можливо, ви сьогодні перший раз, а може ви не вперше, але ви ще жодного разу не каялися перед Богом. Я сьогодні запрошую вас почати з головного, виправити своє життя з першого і найголовнішого, з молитви покаяння. Де б ви не були зараз на цьому місці? Якщо ви відчуваєте в своєму серці, що вам треба покаятися, ви б хотіли прийти до Бога, який дуже сильно вас любить і хоче вас простити. Залиште своє місце з балконів, з-під балконів. Пройдіть сюди наперед, ми будемо з вами молитися. Ідіть до Ісуса. Ідіть до Ісуса. Він хоче все виправити. Він хоче все відкоригувати. Він хоче все відновити. Він хоче простити вас і зняти тягарі з вашої душі. Він хоче прийняти вас як свою дитину. І Він хоче, щоб ви відчули, що Він любить вас просто так. Не по вашим заслугам, бо заслуги минаються. Не тому, що ви дуже старалися, бо старання завжди буває недостатнім. А просто тому, що Він за вас помирав. Просто тому, що Він віддав за вас своє життя. І тепер Він дивиться на вас з неба і чекає, коли ви прийдете до Нього і скажете: Господи, Ти помер за мене, а тепер я хочу прийти до Тебе і покаятися в своїх гріхах. Гріхи прощає тільки Він. Тому, можливо, ти ще вагаєшся, можливо, ти ще стоїш на своєму місці, можливо, ти ще розмірковуєш, виходити, не виходити. Послухай, інших варіантів позбутися гріхів в своєму серці просто немає. Або Ісус, або немає іншого шансу. І сьогодні ця проста молитва, можливо, це твій шанс, і, можливо, це просто дарований Богом момент, коли Він стукає до твого серця, і Він чекає, щоб ти прийняв своє рішення. Не вагайся, проходь, будь ласка. Прямо зараз іди до Ісуса.
Дякую, я бачу йдучі люди, дякую. Поспіши, якщо ти на балконі, ми почекаємо, спускайся з балкону, поспіши. Не вагайся, не вагайся, не вагайся. Життя дуже коротке, воно дуже непевне. Але Бог хоче сьогодні прощати. Сьогодні час спасіння, сьогодні час прощення. Іди до Ісуса. Дякую, бачу ще людей, які йдуть. Дякую вам. Дякую, дякую, дякую. Можна зробити півкроку, будь ласка, вперед. Може, ще хтось бажає пройти, просто щоб людям було зручніше. Можна навіть під час молитви, ми вже будемо молитися, але можна навіть під час молитви ще вийти. Якщо Бог торкається вашого серця, не відкиньте цього. Ідіть до Ісуса в молитві покаяння. Давайте, друзі, ми закриємо очі просто разом, щоб нас нічого не відволікало. Повторіть ці слова разом зі мною. Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах і прошу прости мене. Очисти мене. Звільни мене від всякого зла, від впливу диявола, від залежностей, від влади гріха. Сьогодні во ім'я Ісуса Христа я приймаю тебе як свого Господа і свого Спасителя. Я приймаю прощення і очищення. Амінь. Ми помолимося за вас. Господь, ми молимося сьогодні за кожну людину, яка відгукнулася на цей заклик до покаяння. Ми молимося за кожного, хто сьогодні відчув це в своєму серці і сказав тобі так, і попросив прощення. Боже, я знаю, ти зараз прощаєш їх. Ти очищаєш їх. І я прошу, веди їх надалі, направляй їх. Господи, керуй їхньою долею. І хай в їхньому житті збудуться твої задуми. А задуми диявола в їхньому житті будуть посоромлені і зруйновані. Ми молимося про це сьогодні і їх благословляємо. Благословляємо, благословляємо. Друзі, ці оплески для вас. Ми радіємо вашому рішенню сьогодні покаятися. Це тільки перший крок. Але ми хотіли допомогти вам далі йти за Богом. Вам потрібно Євангелія, щоб ви могли його читати і навчатися Божим принципам. Вам потрібно молитися, тому кожного дня звертайтесь подумки чи вслух, звертайтеся до Господа. І вам потрібна підтримка інших людей, вам потрібна церква. Ми в нашій церкві говоримо, що ви не зобов'язані ходити саме до нас, ви вправі вибрати будь-яку церкву. Але якщо б ви хотіли йти за Богом разом з нами, ми з радістю вам в цьому поможемо. І для цього ми б хотіли вас ще раз привітати, зробити вам подаруночки. Якщо можна, під наші оплески урочисто пройдіть до центрального фоє, і ми вас вітаємо, поздоровляємо, там з вами познайомляться, зроблять вам подаруночки. Проходьте, будь ласка, давайте, браття, сестри, віддамо Богові славу і будемо аплодувати, доки наші друзі проходять. Хай Бог благословить кожного із них. І ще одна моя молитва. Молитва благословіння і молитва просто вдячності за кожного, хто запрошує людей до церкви. За кожного, хто євангелізує, хто благовістить ділами, словами, своїм прикладом, запрошує знайомих, незнайомих людей, рідних, близьких, молиться за спасіння людей. Браті, сестри, я скажу без перебільшення. Ви герої. Ті, хто служить заради спасіння людей. Я хотів би сьогодні також благословити вас. Господь во ім'я Ісуса Христа благослови і воздай стократно кожному, хто служить своїм серцем, своїм часом, хто служить своєю відданістю спасінню людей. Благослови всіх євангелистів. Благослови, Господь, всіх, хто запрошує, всіх, хто товаришує і чекає моменту, коли можна буде запросити. Всіх, хто свідкує. Всі, Господь, чиє серце небайдуже до своїх рідних, близьких, знайомих і навіть зовсім незнайомих людей. Ми сьогодні наших євангелистів благословляємо і просимо, воздаємо стократно во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І вся слава Господу, давайте ми його прославимо.